Дивися, функція уряду, да, секретарки, це стюардеси Єрмака, це Свириденко, неважливо там, чи Шмигаль Єрмака, чи Свириденко Єрмака, чи ще якийсь там, хто там ще, самокатчик Єрмака, хто нас там ще був, я вже їх і не пригадую. Вони взагалі не мають ніякого відношення ні до економіки, ні до країни, нічого. Тобто формально вони так, вони функціонал, який ставить підпис. З приводу того, що ти назвав. Нам же завжди розповідали, що от злий МВФ від нас вимагає. МВФ від нас вимагає. Я хочу сказати, що МВФ завжди питається: народ, ми вам позичаємо бабло, де ви будете брати, щоб віддавати? Ну, як банк. Ну, типа, хочеш денег, да, а що в залоги? А в залоги в мене нічого нема, тільки гола дупа і труси в ванні. Ну, то тоді скажи, а яким ти чином збираєшся віддавати? А вони кажуть, а ми вам знаєте, чим віддамо? І починається перелік пропозицій від уряду. Але я хочу сказати, що угоду з МВФ, просто щоб глядачі зрозуміли, уряд тут взагалі не винуват. То, що вони зараз прибігли з депутатами базарити, це не тому, що вони винуваті. Ні. Угоду з МВФ підписував хто, крім уряду? Нацбанк. Привіт Нацбанку. І президент, бляха-муха, підписував цю угоду з МВФ. Тому те, що зараз робить уряд, то це він просто-напросто служить громовідводом для рейтингів найвеличнішого. А тепер дивимося, коли була підписана угода з МВФ. А хто її підписав? А які там ще пункти? І ми розуміємо, що окрім голосувань за корисні копалини, які ми проголосували депутати, не дивлячись, за буси, за люстерка, і сьогоднішнього голосування, якого вони добиваються, щоб були голоси. От крім цього всього, в нас же ж основополагаючий відповідач в цій ситуації президент. Там його автограф стоїть, бубочки не Ігоря Лапіна, не Берези і так далі. І ось в цьому ключі якраз і є функція, місія уряду. Послужити громовідводом і спуститися в унітаз. А ви що думаєте, що Зеленський буде їх рятувати? Ні, він їх спустить в унітаз. Тому що, слухайте, якщо він Єрмака віддав, ну недалеко, звісно, але типу віддав, да? То ти що думаєш, що він пожаліє Свириденко якусь там? А ти взагалі пам'ятаєш, що під час дії воєнного стану уряд у відставку відправляти не можна? Якщо я не помиляюся, нам же закон не дозволяє цього робити. Ну от і все. І то, що вона там зараз бігає, розповідає про те, що вони помилилися, що в них не було виходу і так далі. Ну ти ж розумієш, а кешбек мільярди закладати після того, як позичаєте гроші в МВФ, то розуму хватало? А Вовину 1000 роздавати, а залізницю спонсірувати на скільки там, 16 мільярдів. Там спеціалісти рахували більше 70 мільярдів оцих всіх популістичних програм порятунку рейтингу найвеличнішого. А ти думаєш, на чому держиться рейтинг Зеленського? На оцьому популізмі. Вакханалія популізму призводить до розвалу економіки країни, яка стікає кров'ю. І тільки все робиться заради того. Ну ти ж розумієш, що вони це генератори випадкових слів, які торгують ілюзіями. От вони реально зараз це роблять. Все, тут нема що говорити. Відповідальність має бути не лише на уряду. Я ще раз наголошую, от просто-напросто треба взяти той списочок підписантів меморандуму цього з МВФ. І ти зрозумієш, що Свириденко там функціонал, це стюардеса. Ну, з блокнотиком має записати, про що договорилися дорослі. От і все. Це я розумію і доволі з тобою погоджуюсь в цьому. Але ти знаєш, є один момент. Не тільки ж питання в нашому уряді чи Зеленському. Депутати, які сьогодні, їх якість теж доволі низька. Зараз останнім часом ми бачимо, як депутати почали вимагати і від Зеленського, і від послів, і від інших. Хай нас чіпає НАБУ і САП. Дивна ситуація. Красти вони готові і звинувачують, що це НАБУ і САП погані, а не вони. Тож вони фактично шантажують країну тим, що якщо ви будете нас переслідувати за корупційні злочини, то вони що, не будуть голосувати за законопроекти, які потрібні країні? Я вас хочу зрозуміти. Це що, Україна в заручниках услуг зараз? Що відбувається? І чому така зухвалість? Звідки вона взагалі з'явилася? Ну дивися, якщо я не помиляюся, скільком там депутатам заборонили спілкуватися з Юлією Тимошенко? 61, по-моєму, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Ну, їм же з чого заборонили спілкуватися? Бо іде
ситуація, яка називається кримінальне провадження щодо конвертів. Тобто, я не пам'ятаю число, щось я чув, чи 41, чи 61. Ну, коротше кажучи, ми розуміємо, яка кількість того колгоспу зараз під колпаком в НАБУ. Ну і що ти думаєш, що їх не кошмарять? Вони ходять на допити, вони дають якісь свідчення. Причому там же ж допитують не тільки фігурантів, там починають зараз допитувати всіх. От, наприклад, там хтось з такої-то групи засвітився з конвертом, зразу всю ту їхню групу допитують. Розумієш? Якщо там піймали когось на хабарі, да, на конвертах, а в групі було там 20 чоловік. Піймали одного чи двох, а на допити йдуть всі 20. От і все. І вони зараз поняли, що їх же ж, як іспользованих резинове ізділля номер 1, поюзали в перші місяці їхньої після присяги, яку вони слали в 19-му році. Вони з такою радістю розповідали про зняття недоторканності. От бачите, все, що будували большевики, скільки років ми тут зразу хлоп і все. А я щось собі пригадую Майдан. А де би були ми всі майданівці? І де би були ми всі ті депутати, які працювали, як то кажуть, на то, щоб на перемогу Майдана, якби у них не було тієї недоторканності депутатської. Ну, де би був би комендант Майдану Парубій? Що думаєш, в 8-ме скликання зайшов би? Думаю, що ні. Янукович, думаю, посадив би раніше. Ну і це я до прикладу сказав. Тому в цій всій історії, звичайно, недоторканність мала бути знята, але не отаким варіантом, що тепер вони всі бігають і не знають, що з цим робити, тому що їх же всіх кошмарять. Ну от і все. Чи вони взяли в заручники країну? Так, Верховна Рада і популіст Зеленський разом з своєю камарильєю взяли в заручники країну, ввівши в оману 73% людей, які прийшли на вибори, да, і підтримали їхню команду. Що вони повірили? От я вчора в себе на Ютубі розбирав обіцянки Зеленського. Так вони ж повірили. Мір. Какая разница? Договоримся посередине, зарплата вчителям, мільярд дерев, мільярд дронів. Ну і по сьогоднішній день воно це все фігурує в тих чи інших варіаціях. Але слуги вже часто густо просяться, як казав Арахамія, щоб їх розігнали, та розженіть же нас на кінець, бо ми вже усталі. Тобто солдат в окопі не устав, а вони вже устали ходити на роботу, устали голосувати, устали просити в Стефанчука дозвіл виїхати за кордон. Розумієш? Тому якраз у цьому ключі ця нечисть вся взяла в заручники країну. Для того, щоб порятувати свою шкуру, той же самий там Іванісови, чи Юрченки, там, чи ще там, я вже тих прізвищ всіх не пам'ятаю, Халімон. Ну хто в них ще з топів не має якихось підозр чи зашкварів, да, там, Арахамії там, і так далі. Тобто всі вони готуються на свал. Я вже колись в своєму ефірі розповідав. Якщо виграє Русня війну, то вони всі свалюють, бо ж Русня виграла. Якщо виграє ЗСУ війну, то вони всі свалюють, бо ж їх же ж посадять, тому що буде зміна влади, вони це розуміють. Тобто вони не працюють на те, щоб залишитись в країні далі. Да, щоб пройти по вулиці, от як я йду по Києву, ой, пане Ігорю, доброго дня. Ну я ж теж депутатом був, правда? Але якось так, в спину вроді би як не плюють. Ні, є пару ідіотів, можливо, які щось там може не подобатися, знаєш. Але ж питання не в тому, питання в левовій своїй частині людей, вони розуміють, що таке було 8-ме скликання і що таке слуги. І всі це розуміють. От і все. Вони взяли в заручники країну. Вершина популізму буде процвітати. А зараз, коли треба рятувати жопу Свериденко і підпис Зеленського, вони не хочуть голосувати, тому що, ти розумієш, давай так, ФОПам третьої групи зробити ПДВ. Це найняти бухгалтерів, тобто там нема таких доходів, щоб люди могли це зробити. Це ж звітність, це зовсім друга історія. І ніде в світі нема такого, щоб ПДВ було від рівня там, 1 000 000 гривень на сьогоднішній день по курсу це менше як 20 тисяч євро в рік. Це типа як? Ви хочете, щоб... Вони кажуть, ми будемо боротися там, з тим, щоб великі мережі через ФОПів не ухилялися від податків. Тобто замість того, щоб гакнути якусь велику мережу, ви вирішили раком поставити сотні тисяч ФОПів, які самі себе кормлять і свої сім'ї. Тобто ви розписуєтеся тут в чому?
в тому, що ви не спроможні. А депутати не хочуть голосувати. Це в них, знаєш, типу, а от хай від нас НАБУ відстане. Я собі не представляю, має прийти директор НАБУ, має прийти в парламент і сказати, зуб даю, більше нікого визивати не буду. І вони такі, окей, голосуємо все, що хоче Зеленський, все, що Зеленський підписав з МВФом разом зі Свериденком. Ну, блін, ну це ж бред, ну так не буде. Але ці всі розмови, вони дійсно є, бо вони вважають, що ну раз ми банда, значить один за всіх і всі за одного, а Зеленський наш вождь племені, ну то нехай порішає. Але ж воно так не рішається. Ну ще раз кажу, ну прийде той Кривонос там, чи хто там прийде, скаже, не буду вас чіпати. Ну це все, ну клоуни, розумієш, клоуни, і вони мислять лінійно. Тобто вони мислять лінійно, в них немає такого поняття, як, знаєш, імпровізація там, чи ще що-небудь. Вони просто, типу, в нас проблеми з НАБУ, порішайте нам проблеми, ми вам все проголосуємо. А я вибачаюсь, народ, ще раз наголошую, ви корисні копалини, які голосували не читаючи, ви думаєте, за це нема кримінальної відповідальності? Ню-ню.